Я зараз разом із командою радикальної партії, ми перебуваємо в Каневі, у спеціалізованій санаторній школі-інтернат. От рядом зі мною це діти, які навчаються в школі-інтернату. Ми приїхали сюди з нашою командою, бо перед Новим роком я був тут. Постало питання щодо допомоги в наданні стоматологічної установки, бо дітям вона потрібна, але, на жаль, не було. І сьогодні ми привезли цю стоматустановку. Більше того, сьогодні 155-та річниця від дня перепоховання нашого пророка на Чернечій горі в Каневі, де ми разом із командою відвідували і вклонилися нашому пророку, нашому батьку Тарасу. Питання, яке ви мені задали, чи треба розслідувати корупцію, чи треба розслідувати офшори, наприклад, для мене це очевидно. Якщо для когось із народних депутатів це не зрозуміло, давайте ми зробимо по-простому. От біля мене стоять діти, які навчаються в Каневі в інтернаті. Давайте ми їм задамо це питання. І давайте ми почуємо від дітей, що вони думають. Дітки, нас ведуча питає, чи треба розслідувати корупцію, чи треба, щоб політики відповідали за свої дії, чи треба, щоб платили податки. От як ви думаєте, треба чи не треба? Треба. Треба? Як тебе звати? Треба. Як тебе звати? Саша, треба чи не треба? Треба. Треба. Як тебе звати? Антон. Як? Антон. Антон, треба чи ні? Треба. Податки платити треба? Да. Корупцію розслідувати треба? Да. Треба. Як тебе звати? Сережа. Сережа, треба платити податки? Так. Щоб у тебе у школі їжа була, щоб так. харчування було, так чи ні? Да. Щоб у твоєї мами, папи робота була, так чи ні? Так. Ти хочеш, щоб був порядок в Україні? Да. Хочеш. Як тебе звати? Діма. Дім? Як? Діма. Діма, треба розслідувати корупцію? Треба. Треба, щоб політики відповідали за свої дії? Треба. Ти хочеш жити в багатій Україні? Так. Да. Для цього що треба? Не красти, так чи ні? Так. Отак. От хто із тих мордатих політиків там сидить у Верховній Раді, якщо вони не знають, треба чи не треба, хай приїду до канівських дітей, спитають. Хай приїду до українських селян, спитають. Хай приїду до українських шахтарів, металургів, будівельників, учителів і лікарів, спитають. Устами младенця глаголить істина. Ось інтернатівські діти кажуть, я інтернатівець, разом зі мною дівчатка-хлопці інтернатівці. Вони всі кажуть, в країні, щоб був порядок, треба, щоб платили податки, треба, щоб не було корупції, а ті, хто займається корупцією, щоб вони відповідали. Тому я сподіваюся, що більшість у парламенті почує дітей всієї України і зроблять відповідні висновки. Тому що треба, щоб були в українських селах і містах школи, лікарні, дитячі садки, щоб у цієї дітвори в батьків була робота, щоб вони приїжджали додому і щоб їх зустрічали усміхнені батьки, щоб батьків були гроші купити їм їжу, щоб їх нормально харчували, щоб їх нормально навчали. Для цього треба боротися з корупцією. Для цього треба, щоб не крали. Для цього треба, щоб не дурили. І якщо ті політики, які сидять сьогодні у Верховній Раді, не знають цього, значить треба їх поміняти. І замість них повинні прийти оці діти, які точно знають, що красти – це погано, брехати – це погано, займатися корупцією – погано, обкрадати власних громадян – погано. Діти це знають. Якщо це діти знають, чому цього не знає президент? Чому цього міністри не знають? Вони що, дурніші від цих дітей? Ні, вони не дурніші. У них просто совісті немає. Тому що вони думають, що вони можуть грабувати і за це не відповідати. Ми виборювали право створення ТСК, тому що ми боремося за те, щоб ми жили в багатій країні. Я хочу, щоб українські діти жили достойно, щоб у них були нормальні сім'ї, щоб у них були нормальні батьки, щоб у нас було мирне небо, щоб ми не побиралися, як бомжі по всьому світу, просячи кредити, а взамін кредитів продають землю, піднімають пенсійний вік, позбавляють людей роботи. Тому корупція – це найбільше зло, яке сьогодні є в Україні. Саме тому фракція Радикальної партії 2 тижні заради майбутнього цих дітей блокувала парламентську трибуну, вимагаючи розслідування корупції вищих посадових осіб держави. Для того, щоб робота цієї комісії не перетворилась на пусту говорільню, ми наполягаємо, щоб був прийнятий закон про тимчасові слідчі комісії. У листопаді 2015 року ми зареєстрували цей закон з колегами, лідерами інших фракцій. На жаль, наші шановні колеги з блоку панамських патріотів увесь цей час блокують прийняття відповідного закону, тому що вони бояться антикорупційних розслідувань. Тому я переконаний, що ми доб'ємося створення слідчої комісії і прийняття закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Голова Верховної Ради Андрій Парубій пообіцяв наступного пленарного тижня
тижня у вівторок поставити на голосування мою постанову про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню офшорів і корупції президента і його оточення. Зараз за дорученням голови парламенту працює робоча група під головуванням віце-спікера Сироїд по підготовці закону про тимчасові слідчі комісії. Для, можливо, для когось і незрозуміло, для чого треба ті закони, слідчі комісії, не слідчі комісії. Я скажу по-простому. Влада повинна відповідати. Влада, яка краде, яка займається корупцією, така влада Україні не треба. Така влада не потрібна нашому майбутньому, цим дітям і їхнім батькам. Така влада не потрібна українцям. Тому мають бути інструменти і механізми відповідальності. Відповідальності – це ключове. Якщо політик відчуває дамоклів меч відповідальності, тоді він буде вести себе чесно. Якщо він відчуває, що йому море по коліна, і він що завгодно може робити, вони будуть обкрадати цих дітей і мільйони інших українських дітей, стариків, пенсіонерів, робітників, всіх обкрадатиму заради власного збагачення, використовуючи владу заради власного збагачення. Наше завдання – покласти цьому край. Інструменти, які дають слідчі комісії, дають можливості це зробити. Ми продовжуватимемо наступного тижня блокувати парламентську трибуну, поки парламент не прийме рішення про створення слідчої комісії. Що стосується законів, які дають можливість отримати кредити Міжнародного валютного фонду, кожен закон ми будемо вивчати окремо. Тому що якщо взамін кредитів продаж землі і підвищення пенсійного віку, за жодних умов ми за ці закони голосувати не будемо. Усі закони, які спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, на підвищення рівня життя громадян, на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, доходів громадян. За ці закони, безумовно, ми будемо голосувати, бо хоч радикальна партія в опозиції, але ми в опозиції до того курсу, який проводить влада, але ми не в опозиції до України, ми не в опозиції до українських дітей, до українських пенсіонерів, до українських шкіл, до українських лікарень і дитячих садків. І ми будемо добиватися прийняття в парламенті законів, які дадуть можливість зробити людям якісно доступні медичні послуги, щоб наші діти мали можливість закінчувати школи, після школи вступати в вузи, отримувати освіту, а після того, коли отримають диплом про вищу освіту, щоб вони не на базарах стояли, торгували, а щоб вони мали можливість працювати, заробляти і годувати вже своїх дітей. Тому кожен окремий закон ми будемо вивчати. Що стосується співпраці з Міжнародним валютним фондом, ми не проти цієї співпраці, але ця співпраця має переслідувати одну мету – це відновлення української економіки. А коли хочуть перетворити Україну в сировинний придаток, щоб вивозити звідси тільки зерно да ліс, коли мільйони людей хочуть залишити без роботи, коли пенсійний вік до 70 років хочуть підняти, це при тому, що середній вік життя в Україні 62 роки, коли хочуть українську землю продати, єдине найбільше багатство, яке в нас залишилось, безумовно, ми жорсткі опоненти цієї ганебної політики. За оцінкою експертів, вартість, за яку на продажу виставляють Одеський припортовий завод, занижена мінімум на 200 мільйонів доларів. Це означає, що хтось у кишеню покладе собі ці 200 мільйонів доларів, щоб стратегічне підприємство на дурняк забрати, фактично. Тому що це підприємство коштує значно дорожче. Крім того, ми категорично переконані у тому, що не можна продавати стратегічних підприємств державної власності, такі як Турбоатом Харківський, який продає на мільярди гривень продукції, минулого року понад 700 мільйонів гривень сплачених податків, його так само хочуть приватизувати. Той же Одеський припортовий завод. Вони спеціально довели його до банкрутства через інші різні корупційні схеми. А тепер за 3 копійки хочуть забрати. Це золоті курки, які несуть платінові яйця. І їх хочуть спеціально продати, щоб потім сам у приватній кишені заробляти. Тому ми категорично проти продажу стратегічних підприємств. Там, де корупція, там, де збиткові підприємства, там, де вони не становлять стратегічного інтересу для держави. Наприклад, там горілчаний завод державний у Житомирі. На що він треба? Але там, де стратегічні підприємства, там, де пов'язано з безпекою держави, з енергетикою і з стратегічними підприємствами держави, цього продавати не можна. Треба поміняти і поставити ефективний менеджер і перекрити корупційні схеми. Коли там через різні офшорні фірми утридорога постачають різні матеріали, і внаслідок цього завод довели до банкрутства, а тепер задарма хочуть забрати. Я хочу передати глядачам вітання із Канівської святої землі від цих дітей. І хочу побажати всім політикам, щоб коли вони щось роблять, щоб вони думали про цих дітей. Не про власних дітей, не лише про власних дітей, а й про цих дітей із інтернатів. Дітки, дякую вам.
Бачите ви, бачите, вся країна тепер вас побачила. Ви стали самими знаменитими дітьми. Тепер вам залишається тільки одне – вчитися хорошо. Бо якщо ви будете погано вчитися, то ви ж підведете школу, підведете себе і підведете мене. Хто-небудь хоче з вас мене підвести? Ні. Всі будуть вчитися? Так. Да.